Для паралімпійської національної збірної з футболу це третя золота медаль. Її капітан, хмельничанин Володимир Антонюк, запевняє, їхали лише за перемогою. Сам же про великий футбол мріяв з дитинства, та шлях до нього був непростим. Футболом я займався з дитинства, ще я народився в Ізяславі, там пішов в дитячу юнацьку спортивну школу. Мені було трошки складно, тому що я тренувався за здоровими дітьми, а я людина з обмеженими фізичними можливостями, але завдяки тому, що я пішовши в першому класі і займався футболом, то в мене вже була якась футбольна школа. Ну і нас підібрався добрий колектив збірні України. І наполегливі тренування нам дали такий результат, що ми вже багато років поспіль перемагаємо або попадаємо в призові місця. Бронзовий призер 31-х літніх Олімпійських ігор хмельничанин Дмитро Янчук став справжнім відкриттям для свого першого тренера Наталії Жиляєвої. До неї олімпієць прийшов у 8-річному віці. Був такий маленький ростом і результатів не було взагалі. Він розпочав показувати результати вже в юніорському віці. Надалі успіхи його вже були вищі і найкращі. Досягнення найбільше в цьому році. За крок до медалі зупинився ще один вихованець Наталії Жиляєвої – Павло Алтухов. Тренер каже, стати фіналістом головного старту 4-річчя він мав усі шанси. Сподівалися, що медаль буде, можливо, бронз. На бронзу, так, на більше ми не… Ну, трошки не склалось, можливо, для нас так, як хотілося, трошки там, ну, не стільки спортсмени, хочу сказати, був винен в тому всьому. Там і організація сама змагань, то що можливо, що вони перші ганялись, ще тільки перший день, ще тільки розпочалися змагання, не було все організовано так, як потрібно. Збой пішов, ну, звичайно, в цьому, і це трошки сказалось на його виступі. Для хмельницької легкоатлетки Марини Бех це був перший олімпійський досвід. У Ріо спортсменка стала 12-ю. Каже, змагання були дуже корисними. Тепер знає, над чим треба попрацювати, аби на наступних Олімпійських іграх у Токіо виграти медаль. Попереду 4-річчя. Готуємося до наступної Олімпіади. Будемо виправляти всі помилки, як і фізичні, так і психологічні. І на наступну Олімпіаду вже не боротися за 12-те місце, а боротися за значно вищу сходинку. На Олімпійських іграх у Бразилії Хмельниччину в складі національної збірної представила рекордна кількість спортсменів. Їх було 10. На них роблять ставку і в майбутньому. Більше сподівань було на важкоатлетів, але вони посіли четверті місця, четверте-шосте місце. От, а також це і також веслувальники наші, Інна Грищун, яка наша хмельничанка, вона також четверте місце посіла, два четвертих місця вибрала на Олімпіаді. Ну, ми знаємо, що це потенційні учасники слідуючої Олімпіади в Токіо, які виберуть перші місця. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.